Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 14 вересня 2013 року, субота. На Першому Вселенському соборі в Нікеї 325 року було встановлено цього дня святкувати початок нового церковного літургійного року, або ж індикту. Це рішення взяла за основу Східна Церква. На відміну від неї, Римсько-католицька Церква розпочинає літургійний рік у першу неділю Різдвяного посту, тобто Пилипівки, або ж так званого Адвенту. Католицька Церква Візантійського обряду також сьогодні згадує пам'яттю преподобного Симеона Стопника та його матері. Святий Симеон Стопник народився 356 року в містечку Сисані поблизу сирійського кордону і був сином убогого пастуха. Юнаком пішов до монастиря, де вів життя великого умертвлення. Потім Симеон поселився у печері під горою Теланіси, де прожив 3 роки молитвою і постом, прославляючи Бога. Невдовзі він збудував келію без даху на вершині гори, щоб з любові до Бога терпіти усяку негоду. 423 року він поставив собі стовп висотою 2 метри 70 сантиметрів, а на ньому будку шириною 90 сантиметрів, де вів життя повного самозречення. Симеон провів на стовпі 37 літ, звідси і назвали його стовпником. Уснув Симеон Стовпник 459 року, проживши 103 роки. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Матея з 20 глави, з 29 по 34 стишок, в яких є такі слова. Коли вони виходили з Єрихону, йшло за ним багато народу. Отож, 2 сліпці сиділи собі край дороги, а коли почули, що Ісус переходить мимо, закричали, кажучи, «Господи, сину Давида, змилуйся над нами!» Люди ж картали їх, щоб замовкли. А ті ще більше голосили, «Змилуйся над нами, Господи, сину Давида!» Ісус же зупинився, закликав їх і мовив, «Що бажаєте, щоб учинив я вам?» Вони кажуть йому, «Господи, щоб очі нам відкрилися!» Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і негайно же прозріли, і пішли слідом за ним. Люди ж картали їх, щоб замовкли. Сліпці не замовкли, а ми. Це не стосується сварок та нецензурних слів, на які наш народ особливо багатий і під впливом алкоголю роздає всім охочим і не тільки. Ми замовкли, бо ми загубилися серед світу. Ми загубили правду та справедливість. Ми загубили любов та милосердя. Ми загубили людяність та співчуття. Ми призвичаїлись жити за модою, а не за покликанням. Ми любимо те, що рекламують, а не те, що необхідне. Ми робимо те і так, як всі роблять, але не так, як треба. Ми любимо за сценарієм, але не серцем. Ми віруємо за традицією, але не завжди за переконанням. І все це стається завдяки тому, що ми почали говорити пошепки про християнські цінності. Ми їх стали боятися, щоб занадто не виділятися в суспільстві. Саме тому ми мовчимо про зло аборту, про дошлюбну чистоту, про нерозривність подружжя та й про гріх як такий. Якщо про гріхи не говорити, то це не значить, що їх немає. То чи будемо мовчати далі? Люди стають ліпшими, коли наближаються до Бога. Святий Евангій Понтійський. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні.